Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливе. Куди рухається країна, куди ведуть країну, чи правда попереду у нас кінець війни, чи, як сказав Зеленський, війна може закінчитися і в 27-му році, а також про багато чого іншого будемо говорити сьогодні з політологом, політтехнологом, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бубаренком. Віктор, вітаю. Доброго здоров'я всім. Щиро радий бачити. Вік, скажи мені, будь ласка, от все, що ми зараз спостерігаємо після Абу-Дабі, ну, це реально, якби, дивна ситуація. Буданов про підсумки зустрічі США та Росії в Абу-Дабі заявив, перемовини пройшли конструктивно. Яка саме перспективність, якщо єдине реальне досягнення – це поновлення обмінів військовополонених? Трамп каже, дуже перспективно, і знову, ну, якби, ситуація дуже дивна, тому що, не відверто казати, я поки не бачу такого, бо він каже, перемовини пройшли конструктивно. Скажи мені, будь ласка, ти бачиш в цих перемовинах конструктив і якісь перспективи, якісь конструктиви? Я не знаю, в мене питання тільки одне. Чи є домовленості, може, про які ми не знаємо, і тому для них ці перемовини пройшли і конструктивно, і перспективно? Ну, для мене, якби найбільш адекватний стосовно опису цієї ситуації, це Рубіо. Рубіо сказав, що да, більшість питань погодили, ну, умовно, 19 з 20. Але те питання, яке не погодили, найскладніше. І ми ж розуміємо, знову ж, що це питання Донбас. І що Росія наполягає, і тому для мене будь-які перемовини, от я розкажу, я вже раз розказував комусь, у тебе в ефірі розкажу, от старий бородатий ще совєтський анекдот, умовно, там від одеських джентльменів, да, коли там сидять три хлопця на лавочці там, чи четверо лузають там насіння, і під'їжджає на яві такий до них крутий, там, типу, під'їхав там, і з кожним там здоров. Микола був, не було. Пока, поїхав. Все, весь анекдот, занавіс. Оце приблизно по цьому анекдоту у нас відбуваються переговори. Да? Приїхали там, типа, привіт. Росіяни, що, Донбас здаєте? Ні. Пока. Стоп, американці. Стоп. Надо ж про що ж написати красиво. Давайте придумаємо, а тепер давайте подумаємо, про що ми напишемо, що потужно, незламно, щоб всі там, щоб Путін же ж мог сказати на весь світ, що ми ж мирні люди, но наш бронепоїзд, там, хотять ли русські війни, не хотять, там, типа, щоб Зеленський мог хорошо щось виступити, ну і Трампу ми ж щось повинні розказати, давайте щось придумаємо. Ну, давайте поміняємо там трошки полонених, давайте. От, якраз півроку не було обмінів, ну, от зараз поміняємо. Все, поміняли, там, типа, конструктив є, а потім всі кажуть, о, там, потужні незламні перемовини, там ще що. Уже ж, врешті-решт, можна ж сказати, не дурить і не морочить всім голову, да, сказати, Україна, от, щоб Буданов заявив, вони ж з нього зараз роблять не просто героя, а ще там героя-переговорщика. От, вони ж про Буданова вже ж є новий анекдот. Анекдоти, вони якраз і створюють міфи. Бориславе, розказати новий анекдот про Буданова, да, який тепер по зеленим... Давай, я просто не знав, що вже є якісь анекдоти. Ти мене дивуєш. По зеленим каналам ходить вже анекдот про Буданова. Ну, треба ж, що у Буданова дуже довгі руки, і він може там, типа, дотягнутися. І там, говорять, там українська делегація з російською, і російська щось там буксують, щось там на нього, і Буданов таки бере ручку, відкриває блокнот і там, а напомните вашу фамілію, пожалуйста. І той, замовкає в страхі, там, то що ж у Буданова длинні руки, він же ж там, ну, ці ж намеки, що в Москві підривають якихось генералів, да, там, все. Хоча ж ми прекрасно знаємо, що Буданов абсолютно точно знає прізвища перемовників, тому що головний з них – це його, якби, опонент. Він же ж очолював ГУР, головне управління розвідки, а у росіян воно називається ГРУ, Главне розвідувальне управління Генштаба, де
директор ГРУ, він же ж є заступник, одним із заступників Герасимова, да? Ну, тобто со всіми витікаючими. От, і теж, ну, тільки ранг, у нас, як правило, ГУР – це генерал-лейтенант, у них генерал-полковник, вся різниця. Але, тобто, військові знають про всі ці заморочки політиків, тобто, їм сказали, ну, не договоримося, там, здаєте Донбас, все, там, договор. І це ж ми розуміємо, що не факт, що припиниться, вірніше, взагалі не факт. Тобто, якщо ми здаємо Краматорськ і Слов'янськ, вони продовжують наступ, тому що Росія завжди наступає, поки бачить слабину. Да? Але для всього світу вони кажуть, все, Донбас і все, і мир на 100 лет, нет, на 200 лет. То, що ми єдине, що хотім Краматорськ і Слов'янськ освободити. Більше, а ще більше нічого не хочете. Всю, Боже упаси, нічого не хочемо. Понятно, що це русський звіздьош. От, понятно, що з нашого боку це теж намагання Зеленського все перевести. Ну, що, тобто, розговор ні о чому. От, правда, по цьому, там, Микола був, не було, пока. Все. Так можна ж сказати, що русські, як тільки ви ось наше останнє слово, заморожуємося по лінії зіткнення. Це і так велика поступка з боку України. І так бідний Володимир Олександрович не продасть це як перемогу. Ну, не продасть, якщо Маріуполь ми не повертаємо і Старобельськ з Сєвєродонецьком. Ніяк. І тобто ми робимо поступку, це крайня поступка. Все, більше не буде. І він же ж сам каже, це червона лінія. Як надумаєтесь заморожуватися по лінії конфлікту, це один пункт. Все, всі 19 інші домовились, ну і все. І все, немає питань. Але на це росіяни виставляють іншу історію. Російські ЗМІ активно розганяють тему, що росіяни вимагають, щоб всі сторони, які приймають участь у перемовинах, визнали окуповані території російськими. Ну, інакше як блокування зі свого боку це і не назвати. Тому от тоді, постійні... значить, червоний, тоді, значить, іще по одному пункту не домовились. А по великому рахунку, ми ж розуміємо, що військові про що можуть домовлятися? Військові домовляються про технічні питання. Наскільки відносно, ну, наприклад, що там з першого, умовно, там, з першого, хай там лютий почався, з 1 березня перестаємо бити по тилам. Ну, ми ж бачили, скільки це енергетичне перемир'я було. 3 дня замість тижня, да? Але окей, домовляємося, не б'ємо по тилам. Не зовсім, вибач, що переб'ю тебе, не зовсім. Поясню про що. Я в понеділок написав, що в Абу-Дабі домовились не бити по енергетиці. Вже в понеділок не було жодного обстрілу енергооб'єктів. Тоді палав Київ, палала Одеса, били по Запоріжжю, але жодного влучання по енергооб'єкту. У вівторок Зеленський заявив, мені повідомляє розвідка, будуть удари, готуйтесь. Знову не було по енергооб'єктах. В середу Кулеба заявляє, будуть удари по енергооб'єктах, нам повідомляють. Четверг виходить, я, до речі, пишу, дивіться, ну не буде ударів по енергооб'єктах, є домовленість. Більше того, мені про це повідомили європейці, які є дуже в курсі цих справ. Я відраховував від четверга, від заяви. Я ж тобі кажу, а тепер дивись, найцікавіше. Четвер виходить Трамп і каже, домовленість є, і тут же Зеленський каже, да, є, визнаю, є, четвер. Але питання в іншому. У нас чомусь, а чому мовчали весь час, знаючи, що є домовленість? Чому росіяни мовчали, це зрозуміло. Їм не потрібно, тому що у них там затонуті є, які навпаки намагалися зірвати це. А у нас чого мовчали, як ти вважаєш? А у нас мовчали тільки тому, що у нас не прийнято говорити своїм народом, не прийнято говорити правду, є тільки метод управління брехня. І тільки лайт-версія може бути не явна брехня, а маніпуляція. Наприклад, от як в даному випадку, там це була абсолютна брехня. Тобто, якщо домовленості були, а Зеленський виступає з протилежним. От, і брехня у нього і далі він бреше. Я мало того, що останні сьогоднішні його заяви, як політтехнолог, готовий сказати, що чого там все не так. Да, але ми не договорили про те, що чому військові? Військові домовляються про технічні речі, що з нуля такого-то числа не стріляємо по тилам, наприклад, тільки там кілзони. Умовно, там війна йде 30 кілометрів в цю сторону і в цю, від умовної лінії зіткнення. Да? Там потім припиняються там взагалі
битва дронів, там припиняється наземна, там відводиться важкі засоби, тобто артилерія, там все умовно на 30 кілометрів вглиб. І тому це домовленості військових. І нам, по великому рахунку, не потрібно для того, щоб зробити перемир'я, нам не потрібно підписи Путіна і Зеленського. Це ж перемир'я. Перемир'я. Генерали домовились, все, перестали стріляти, розійшлись по разним, це як от в боксі, гонг ударив, рінг, все, боксери розповзлись і вже там з полотенцями тренера їх там отряхують. Да? Все. От, все, що потрібно, але спочатку мають політики принципово домовитися, а не військові. Про що домовляться військовим? Військові приїжджають з боку Росії, здавайте цей. Так це, це не ваші, не наші питання. Це питання якраз от політиків. І якщо там не домовляться Путін і Зеленський, понятно, ні один в Київ не приїде, ні інший в Москву. Да, зустріньтесь десь там, в тому ж самому Стамбулі, там чи ще десь, неважливо, в Абу-Дабі. Зустріньтесь. Ілі прийшли, хай Путін присилає коня, цей прийшле Цибігу, ну чи того ж самого Умєрова, кому там доручать, ну хоча вже ж, щоб ранг був однаковий, да. От, приїздили два міністри закордонних справ, домовились. Навіть Сталін з Гітлером угоди не підписував. Присилали той Молотова, той Ріббентропа. Все, ми ж це ж пам'ятаємо з історії. Не потрібно підпис Путіна і Зеленського під заморозкою конфлікту. Де вони потрібні? В мирній угоді. Коли мирну угоду підписують президенти, як підписував Кучма і Путін про визнання кордонів, про мир і дружбу, спочатку з Єльциним в 97-му, а потім з Путіним про кордон в 2003-му. Кучма і Путін, а потім ратифікувала це Госдума і у нас Верховна Рада. То у нас ми убезпечені, що ми точно знаємо, хто агресор. Той, хто порушив попередній мир 2003 року. От, вони в 2014-му, через 11 років, наплювали на цю мирну угоду, яку підписував, знову ж, Путін. Уже не отмаєшся, що там алкоголік Єльцин підписував. Ні, трезвенник і язвенник Путін її підписував. І все. І тому от мирна угода. Але, Бориславе, що ж заявляє Зеленський? Зеленський же ж заявив же сьогодні, правильно ж, я так розумію, він заявив, що мир буде підписаний за рік, там, ну, то есть, але закидон такий, може бути підписаний, може, а може не бути, в тому але він заявив це в телеканалі французького телебачення, і він сказав мир, і мир цей буде досягнуто політичним шляхом. І хотілося б, щоб Володимир Олександров уточнив, так мир, тобто за рік ти домовишся, що Путін з Крима піде? Тому що інакше не можна казати слово мир, можна казати перемир'я, заморозка. Тому що мир – це коли високі сторони підписали документ. До речі, на підтримку твоїх слів, цікаво, є коментар, який вчора після перемовин дав Умєров. Ні, він не розповідав, про що говорив з ФБР, коли зустрічався, це таки залишається таємницею, але він сказав, що в Абу-Дабі обговорювали методи запровадження перемир'я та моніторинг припинення бойових дій. Ще раз, методи запровадження і моніторинг припинення бойових дій. Але про такі речі, мені всі військові це підтверджують, говорять тільки тоді, коли є домовленості. Політичне рішення. Звісно. Є політичне рішення, і військові, це ж те, про що ми говоримо. Вони домовляються з нуля, якого, і хто, да, правильно, моніторинг, що, а хто перевірить? От, наприклад, стоять друг напроти друга їхня дивізія і наша бригада, ну, чи корпус у нас стоїть, да? І от ми домовились, що з нуля ми відводимо танки і артилерію за 30 кілометрів, ну, хай за 20. Вони відвели і ми відвели, по ідеї. А хто це должен надмоніторити? Обидві сторони друг другу не довіряють. Тобто це повинні бути якісь офіцери, ну, до прикладу, турецькі офіцери, да, там, не знаю, пакистанські, парагвайські. От мені дуже подобається парагвайці, і мені здається, що силачі в цьому плані. Або філіппінки, да, які воюють, служать в Збройних силах Філіппін. Це, по-перше, красиво. Да. Да, соглашусь. І от вони моніторять, да, і є якась моніторингова місія, яка, скажімо, до великого вторгнення, це було ОБСЄ, де в середовищі ОБСЄ
в чат-рулетках россияне, русские всегда шкають, та що таке ОБСЄ? Я стоп. Кожен четвертий в моніторинговій місії ОБСЄ русский. Росіянин, да. Так, І правда. тому, якщо ОБСЄ заявило, що в 2021 році в ДНР, ЛНР загинуло 7, прописом 7, і от на пальцях, 7 мирних громадян за весь рік. І більше того, що це, як правило, грибники, які йшли і на розтяжках зривались. Да? Тобто жодних обстрілів не було. І після того я кажу, дамбілі Бамбас, це, до ОБСЄ. Вони так, ОБСЄ ми не віримо. Так тоді візьміть оце із той сотні чоловік, 25 офіцерів Російської Федерації в гражданці, да, ФСБшників, візьміть їх і розстріляйте. Що ж вони підписували? Звіт, що 7. Це ж русські підписували. І ви тепер мені, Горбатова лепите. Ми ж дорослі люди. І тепер має бути моніторингова місія. Ви не довіряєте ОБСЄ, довіряйте філіппінським офіцерам, філіппінкам. Це буде перспективно. Правильно, і все, так що, і от про це, про методи, як ми будемо моніторити, окей, для цього дійсно не потрібні політики, політики потрібні тільки для того, щоб не було це привіт, пока, да, що там, щоб не домовлялись там, ми приїхали на переговори, здавайте Донбас, не здамо, пока, все, якщо домовляться, що все, наш європейський, вже ж погодилась і Сполучені Штати, і Європа, і Україна на принцип заморозки по лінії зіткнення. Заморожуємося, все. Далі там ще окремо домовляємося по ЗАЕС. А так, ось основний. І це пункт номер 1 має бути, а не пункт номер 20. То, що ви решту 19 погодили, а 20-й самий принциповий – ні. І то ще раз сказати, що русські, приїжджайте в Абу-Дабі в слідуючий раз, тільки тоді, коли ви погодитесь з пунктом number 1. Заморозка по лінії зіткнення, крапка. А потім все остальне, з 0 часов скільки, які дрони куди летять чи не летять, куди відводимо, наскільки відводимо, тому що де моніторингова місія, як на мене, в ідеалі має бути на лінії зіткнення не просто моніторингова місія, а війська ООН в блакитних шоломах, яким ООН платить за те, що кожні там 20 кілометрів ми міряли, у нас якраз в Сумській області було 15 переходів до великого вторгнення між Росією і Україною. 15 блокпостів поставте в Сумській області, де ще буде щось в Харківській, це на кордоні, да? А там по лінії зіткнення нові якісь поставите блокпости, розведете там все. І 50 умовно блокпостів, чергова рота на кожному блокпості, щоб з ротаціями там кожні умовно там 3 місяці чи півроку. Все, про це домовляйтесь. Ротації пакистанців будуть через 3 місяці чи через 4. І тоді ж можна буде і казати конкретику. Ніяк не можуть домовитися. Це будуть на цьому блокпосту. Ми визначили кількість блокпостів. І тут будуть пакистанці або все-таки індійці. А тут парагвайці чи бразильці. Не можемо ми договоритися. І тоді можна сміло казати. Але коли ви вже домовились по самому принциповому, що заморожуємося по лінії зіткнення, а інакше виходить, що всі понтуються. Росіянам понтуватися треба, щоб показати своє миролюбие, щоб Трамп не вводив нові санкції. Все ясно? Все ясно. Росіяни хочуть затягнути війну. Я мало того, Береза, я кажу, що вони будуть погоджуватись на енергетичне перемир'я з весни, коли їм буде страшніше, тому що нам уже по весні не так страшно буде, а ми ж по їхнім НПЗ будемо бити. І вони взагалі можуть запропонувати, давайте далі 30 кілометрів вглиб від фронту, давайте не бити. Ні ви не б'єте, ні ми. І обміняємося об'єктами. У нас буде з нашого боку 100 об'єктів, по яким, за які нам страшно. Да? Це ТЕЦ, знову ж, це енергооб'єкти атомні. Да? А у них це ще плюс всі точки, де оце як в Унічі, де нафтопровод розходиться, правильно? Газоперекачувальні станції і саме головне порти і НПЗ. Те, за що вони бояться. Вони скажуть, давайте не будемо стріляти. І вони будуть готові. Мало того, я стверджую, що Зеленський
хоче, щоб була війна низької інтенсивності, але щоб вона продовжувалась безкінечно довго. Тому що якщо тоді так. війна не буде інтенсивною, якщо умовно сьогодні от було там щось 160 чимсь боїв на фронті, да, от Генштаб, було 167 зіткнень, умовно. А Зеленський хоче, щоб було 7 зіткнень. 7. От, щоб можна було частину звільнити, щоб мати не 800 тисяч армію, там, а 500. Ну, частіше ротації проводить, да, там, типа, витягувати в нитку, ну, якщо немає інтенсивних боїв, да, якщо не літають дрони. І тоді на таку війну Зеленський аж буде молитися, щоб вона йшла ще 10 років. Але ж військовий стан не відміняємо, значить вибори не проводимо. Все. Це зрозуміло, це йому буде дійсно на користь. До речі, хотів звернути увагу всіх наших глядачів і, до речі, тебе теж. З фокусу взагалі випала компенсація з боку Росії. Взагалі немає. Її просто немає. Ніяких репарацій немає. Ніяких виплат немає. Воно просто зникло. Оця тема, зверни увагу, я, до речі, про це говорив з нашими європейськими партнерами, вони кажуть, що ну це якби одна з поступок. Я говорю, гаразд, а як ми будемо відбудовувати Україну? Просто на які гроші? Це треба все обговорювати, але ж ваше повинні це прораховувати. І говорить, наше там немає, зараз тільки ваше там, тому думаємо, що ви якось це прорахуєте. Мені дуже цікаво, як вони це прорахують. Друзі, а напишіть, будь ласка, в коментарях. Напишіть в коментарях, будь ласка, зараз, це важливо. Як ви думаєте, чи прораховують наші зараз перемовники умови ще й компенсації з боку Росії за все, що за ту всю шкоду, яку вони скоїли? Так чи ні? І от тут найважливіше, я буду вам дуже вдячний. Напишіть, прораховують або ні, не прораховують. Ну і напишіть, звідки ви дивитесь. Я, до речі, так і не побачив троє на сьогодні в чаті. Це Київ, будь ласка, всі інші, ну, підтримайте, де ви всі? Напишіть, звідки хто дивиться. Це важливо, це завжди важливо, і ми завжди вивчаємо географію наших глядачів. Тому пишіть зараз, ще раз кажу, звідки ви дивитесь цей ефір. Не забудьте, щоб поставити вподобайку, це теж важливо. Прокоментувати, поширити і підписатися, якщо ви ще не підписані. Якщо вже підписані, дякуємо. Ви допомагаєте каналу просувати відео. А ще можна зайти в опис цього відео і знайти посилання на канал Віктора Бобренка. Скаже, як зав'яже. Раджу підписатися. Не пожалкуєте. Вік, скажи мені, будь ласка, при всьому цьому трохи відійдемо від міжнародки до внутрішньої політики. Після того, як Сергій Ваганян розповів по оборудці екс-голови СБУ Баканова, друзяки Зеленського, це стало дуже резонансною темою, яку обговорюють в Україні. На кухнях, на роботі, в окопі, як не дивно, бо я зараз отримую фідбек неймовірний. Ваганян розповів, що Баканов і Наумов торгували санкціями, корупція, хабарництво і контрабанда стали для ними тим, в ім'я чого вони і прийшли в СБУ. Але як сталося, наприклад, мені запитання, що НАБУ не знало про торгівлю санкціями? В Офісі знали, в СБУ знали, всі бандюки знали, контрабандисти знали, ці обнальщики знали, конвертатори знали, всі знали, а в НАБУ не знали і не виявляли це. І чому мовчить президент про свого друга? Як ти вважаєш, бо чому тема Баканова так болюча для Зеленського навіть більш ніж Міндічгейт? Бо я коли спілкуюся зі злими язиками з Банкової, вони кажуть, що Міндіч – це дуже неприємна тема, Єрмак – це така тема дуже складна, але Баканов – це взагалі його розриває вщент. Чому? Що таке? Ну, зараз всі зе-блогери вважають, що він же ж, Зеленський у нас же ж оце три бо. Бо не втік, бо не здав, бо не знав. От він зараз в іпостасі, бо не знав. От, і вони про це будуть говорити. Ну, виходить, що і НАБУ не знав. НАБУ не знав. В що я не дуже вірю, тому що я думаю, що є люди, які спеціально повідомляли, да? Ну, от, умовно, якщо проти мене вводить санкції будуть за гроші, то я здам це всім, кому не лінь. Якщо це за мною ганяється з СБУ, я здам
конкурирующим фірмам, да, там ДБР, в Генпрокуратуру, в Нацполіцію, звісно, в НАБУ і САП. Звісно, в першу чергу треба стуканути ще і європейським союзникам, тобто нашим антикорупціонерам, як воно і було, да, тому виходить, що там Шабунін знав, а НАБУ не знало. Ну, якось дивно. І для мене це дивно. Так само, як дивно для мене, ну, при всій повазі за те, що вони зробили оцей Міндічгейт, для мене подив викликає там, що, а де ж позови, де ж підозри Єрмаку, ми ж її так і не побачили, да? Де підозра Умєрову. До речі, там, типа, скільки ж Умєров буде ховатися, він там на переговорах, а в Україні ми його побачимо, він взагалі весь цей час був десь в Україні, чи не було його? Чи ми його і тут і не побачимо, так? Ні, він приїжджав декілька разів, але дуже швидко. Знаєш, мені казали, що він дуже мало часу знаходиться тут, бо в нього велике інтенсивне спілкування там, ну, наприклад, з тим же самим ФБР та іншими структурами. Ну, щось треба вирішити, мабуть. Я вважаю, що це першочергове для нього. Можу помилятися. Ні, я так думаю, що якраз це воно і є. Що вони мало з'являються тут, тому що бояться, що прибіжуть з підозрою, да, і там, і що тоді робити, як тікати. Знову так, як Міндіч десь на таксі, чи, ну, хто знає, як вони там, типа, ноги ділять, або ховатися, як Баканов. Де ж Баканова теж ж не можуть знайти, Єрмака не можуть знайти, і теж ж якби офіс Генпрокурора. Слушай, я вибачаю, Єрмака вже знайшла Українська Правда, Міша Ткач анонсує розслідування завтра або сьогодні, або завтра воно вийде, але питання в іншому, а чому не можуть знайти Баканова? Охороняє його Альфа, СБУ, Зеленський з ним спілкується, ну хай передадуть через Зеленського, що його запрошують на ТСК. Як ти думаєш, а чому він так боїться не приходити ТСК? Ну йому ж, він же вважає себе порядною людиною. Хай прийде. Єдине, що, мабуть, в мене підозра, що він знає, що там будуть якісь відео, і йому поставлять запитання, а що це на них? І йому треба щось відповідати. Може, тому він не приходить, а може просто в нього ще шпаківня не дороблена. От він доробить шпаківню і 100% прийде. Я думаю, що і тому, що вони не знають відповіді, це перше. І друге, вони думають, що розсмокчеться. От, що воно ж може пройти як беременність, да, там, типу, от раз і розсосалась. І вони дійсно на це сподіваються. Це ну, психологів спитайте, загальнолюдська риса в багатьох людей, ну, там, вийти тут вже навіть не з зони комфорту там, понятно, нема, але із зони хоча б мінімального, да, от я в доміки, Баканов от сказав, як ото діти, коли щось їм не подобається, да, там дитсадкового віку, вони кажуть, я в доміки, все. І от він зараз в доміки, і типа не трогайте мене, і думає, що ну воно ж якось десь пропаде. Тобто це людська психологія. Але йому ніхто з дорослих не може підказати, що Ваня не розсмокчеться, в доміки не заховаєшся, що треба все-таки приходити і розказувати, тому що ти ж тільки усугубляєш. Але так веде себе він і Зеленський. Мало того, політтехнологи правильно Зеленському і розказують, що ну, якщо вам не подобається проблема і її вам смикають, да, то її можна замовчати. Ну, типа, не було цього. Або знецінити. Ну, собственно, як Міндічгейт, ми пам'ятаємо, 10 листопада почався, а 12-го ввечері, аж тобто в суботу вже, в середу ввечері, 12 числа, Зеленський сказав в відосіки своєму про нього, як про, між прочим, на останньому місці. От у нього було 6 тем, і от він по 5 темам сказав, ми от потужно тут, незламно тут, ну, і там щось там НАБУ, ну, желаю йому удачі, щось типа такого він сказав, да? От, тобто знецінення самої теми, там, типа, що ви докопалися, у Вані Баканова дійсно, він шпаківню робить, там, типа, що там на синичкам переждать війну, там, тому це важлива річ, а ви тут, блін, про якісь фоточки, якась ТСК, там, типа, блін, чудак ділом зайнятий, а ви тут, блін, своїми, там, як ото в анекдоті про Вовочку, Мар'я Івановна, мені би ваші проблеми, да? Ну, от, так оце приблизно так і тобто це і психологія, і порада політтехнологів. Але є одне але, що рано чи пізно це суспільство набридає. І це якщо б як разова акція, то да, можна там, типа, проблему або замовчать, типа, що, скандал з Бакановим? Так ми не чули про це. А що там? Ну, така хтось займається. Тобто це одна версія. Друга версія, там, типа,
Я бажаю удачі всім органам антикорупційним, флаг в руки, барабан на шию, но не на камеру кажу, зробіть біг на місці. Біг на місці, шукайте Єрмака, ах, Ткач уже знайшов, ну, от гадство. А так би б шукало б НАБУ, його шукало і не могло знайти. Тому що це називається біг на місці, коли по просьбам на камері ми кажемо, що ми дуже швидко шукаємо. Та дивіться, паралельна ж реальність оцього Петрова, да, який там був заброньований, гадство руського агента забронювали на національному меморіальному кладовищі. Да. От, ну, цинізм зашкалює. І виходить теж, ось виходить, коли там була оця Калмикова, міністр, каже, ми проводимо слідство, ми, ну, внутрішнє розслідування. Так що там проводить? Ви гляньте наказ, чиїм наказом він призначений. І спитайте у цього там, як цього штріха. На підставі чого? Да, то есть ви його призначили і чому там, типу, ось викличте його, наказ ваш, підпис ваш, там на підставі чого ви призначили. Ну, відповідай. От, був якийсь конкурс, якщо не конкурс, то де він прийшов, він написав заяву, у вас не було інших варіантів, там, да, там, типу, кадровий голод у вас там чи що, ну, і хай там він уже відмазується, але вони кажуть, ми проводимо слідство, це ж з того ж самого, тобто, чи не бистро я біжу. Це так само, як ми там готові Баканова шукати там і місяці, 2-3, і теж, як в тому совєтському фільмі, там, типа, телегу за день сделай, а за 2, та и за 2 сделаю, там, типа, а за неделю, барин, там, типа, тут помощник нужен, да? Так, Формула любви, формула кохання, дуже гарний фільм про графа Каліостро. Багато було смішного там, але дивись, ти коли кажеш, що дехто не помітив, наприклад, Зеленський не помічає Баканова, не тільки Зеленський не помітив Баканова, наприклад, Українська Правда не помітила цей кейс зі скандалом, якось дивно, більше того, Українська Правда, от якось Єрмака помітили, а Баканова не помітили. Я дивлюсь, Українська Правда, до речі, зараз дуже лояльна до Буданова, і про Буданова вони пишуть, або дуже Віктор, Українська Правда протягом 2 тижнів видала 2 комплементарні статті. Перша про Буданова, друга про Федорова. Ці комплементарні статті – це результат якісних призначень, аванс на майбутнє чи щось інше? Це кампанія. Це вже кампанія і залучають людей, ну тут можна домовитися або з редакцією, щоб редакція дала редакційне доручення, або домовлятися з журналістами. І мотивувати журналістів якимсь чином. Тобто 2 путі є. Можна і так, і так. Ну, там ще варіант не з редакцією домовлятися, з власником. Але, бач, якщо це помітили незалежно і Бобиренко, і Береза, то воно так і є. То, що ми побачили, що ну, дуже здорово розціловують. Мало того, а проти Залужного інформаційна атака. І як це я розцінюю? Я розцінюю це як початок виборчої кампанії. Однозначно. І ніяк інакше. Тобто люди почали гратися у вибори. І тут очевидно, що якщо ви починаєте грати в вибори, да, ви будуєте якусь стратегію, ви визначаєте, тобто будуєте електоральне поле. Хто основні з нашого боку, які основні у нас опоненти, яке електоральне поле і які перетікання. Це те, що ніколи, от коли нам соціологію публікують, нам ніколи не розказують про метод перетікання. Тобто, умовно, я хотів би сказати, що досліджуємо, що там, наприклад, якщо вибори відбудуться на найближчої неділі, там, за кого ви проголосуєте. І йде цілий прайс, да, там 15 прізвищ. Понятно, розльоти страшні, тому що тут є... І ми ж насправді не знаємо, що там, типу, а буде там, наприклад, і міряють і Зеленського, і Буданова, да? А потім там, типу, ага, у Зеленського 25%, у Буданова 10%. Але як потім будановські 10 перетікають в другий тур між Залужним і Зеленським? І хоп, і ай-яй-яй, а тут страшна вещь. А всі майже від Буданова перетікають куди? Залужному. І тому Зеленський вступив в тандем з Будановим. Зеленський і Буданов зараз на дану хвилину тандем. Чи це збережеться? Не знаю, не факт. Тому що, знаючи Володимира Олександровича
йому може все-таки дуже сильно не подобається, що у Буданова рейтинг там або рівень довіри не падають, або рейтинги можуть навіть зростати, да? З огляду на те, що навіть Українська Правда, щоб посіяти сумнів серед розумних, що кажуть, от, пішов Єрмак, прийшов Буданов, і порядка в Офісі Президента стало більше, щоб ми, зробили висновок, все-таки Буданов хороший варіант. А Буданов і Зеленський визначаються, хто із них піде. І тепер я би на місці політтехнологів не став би міряти їх в одному прайсі. Тобто, і ще раз, я краще б зробив два. Тобто, в одному листі, за кого з цих будете голосувати. І наводимо перелік прізвищ, де є, наприклад, тільки Зеленський, а потім кажуть, а якщо буде отакий варіант, за кого тоді проголосуєте? І тут є тільки Буданов. І тоді так мірять. До речі, я би ще й третій, наприклад, там, а якщо в третьому списку, то що в перших двох був і Залужний, і Порошенко, а умовно, а в третьому тільки Залужний без Порошенка. Або там, без Білецького. Ну, тут той варіант, коли можна там, щоб не втомити, звісно, щоб інтерв'юер не втомив людину, то тут не можна ж там безкінечні варіанти, але принаймні можна поміряти, що отакі, принаймні по основним 4 фігурам. Да? Залужний, Зеленський, Буданов, Порошенко. То, що всі решта там набирають умовно менше 10%. І помірять їх, помірять в такій конфігурації, в такій. Причому не мірять Зеленського і Буданова, тому що зараз це тандем. І тоді, і я думаю, що вони вже й поміряли, і вони бачать розкладець, да, там, а хто тоді виходить в другий тур, як ідуть перетікання і так далі. Звичайно, я поки що стверджую, що Зеленський сам хоче йти, а Буданова вмовив бути другим, пообіцявши йому там щось там прем'єрство чи щось, що він буде, чи потім ще 5 років Зеленський, а потім уже Буданов, да, будуть готувати. Можливо, такий варіант. Я не знаю, як Буданов зголосився, тому що для нього це, він підіпре зараз рейтинги Зеленського. Вони перестануть падати, це однозначно. Принаймні на якийсь час, до нового корупційного скандалу. Але ж ми розуміємо, що Буданов свій рейтинг може занапастити. Знову ж, все залежить від того, Буданова кинули на найважчий відрізок, на завершення війни. А якщо завершення війни не буде? А якщо буде, не по нашим цим. А як вони будуть продавати, якщо навіть заморозка, умовно, там з весни почнуть до літа заморозяться і на осінь треба виходить вибори? А як продати, Борислава, а як продати перемогу? Як от те, що Зеленський, який казав, я би Крим не здав, я би здох не здав. А чого ж ти здав тепер Сєвєродонецьк, Бахмут, фортеця Бахмут, сам же ж пісню придумав, да? Скадовськ, де ж це все? Як же ж там, з Покровська наші, кажуть, виходять. Володимир Олександрович, це ж точно не перемога, тому що Лобановський казав, що результат на табло. Бо будуть продавати як перемогу, що ми встояли як незалежна держава. Да, це так, це да. І будемо казати, але результат на табло, хто окупував чию територію, да, тобто росіяни там можуть продати собі перемогу, вони там зробили дорогу в Крим, там ще щось там, вони можуть сказати, що тепер ніхто не буде бомбити Бомбас, там, все, Донецьк не в опасності. Вони можуть продати, Зеленському буде важко продати перемогу, і Буданову, то що це ж Буданов вже ж там на переговорах був. І тому, да, і до речі, а останні 2 його заяви, і вчорашня, і сьогоднішня Зеленського, дуже класно він говорить, вчора ж він сказав французькому телебаченню, що ми і він сказав, буде мир, да, там, що протягом року буде мир, і не уточнив, це все-таки він мир вважає, чи заморозку він французам просто, щоб дуже сильно там не напрягати їх, він має на увазі під миром просто припинення вогню, заморозку. Окей, можливо, там ти і французами маніпулюєш, хоча це маніпуляція, тому що мир і перемир'я – це різні речі. І тільки простачкам можна там підсунути одне замість іншого. Я, наприклад, цього там, мені ріже слух. Який нафіг мир? Мир буде, коли ми в Керчь займемо. Коли там,
наші воїни друг другу будуть казати ту пісню ще дурну росіянську глупу. Ти був в Керчі? Не був, так молчи. От будемо в Керчі, там тоді і поговоримо. От, в українській Керчі, да? От тоді буде мир. А поки що тільки заморозка конфлікту. Але друге, що він сказав, що можна, ну, і це ж він, ми ж завершимо війну дипломатичним шляхом. Фіга собі, там, тобто ти думаєш, що Путін тобі так от просто віддасть. А друге, що він заявляє сьогодні, що якби після війни ми будемо займатися відбудовою. Тобто таким чином, я хочу на цьому акцентувати. Це те, що мало хто помітив, а навіщо він так сказав? А тому, що йому політтехнологи сказали. Просто я кажу, от як політтехнолог, я би порадив Зеленському. Це називається позиціонування, да? Позиціонування наше якби на майбутнє. Тобто ти всім своїм видом показуєш, що залишаєшся після війни. Тому що кажеш, ну от ми будемо ж займатися відбудовою, це ж мається на увазі відбудова ж після війни. Ага, тобто Зеленський буде займатися відбудовою. Сьогодні він каже, я зробив доручення Федорову. Сьогодні таке взагалі маніпулятивне дуже. Доручення Федорову, що ми переходимо з мобілізаційної армії на контрактну. І він ляпнув кілька єресей. Перша єресь там, типу, що 800 тисяч армія – це для дураків. Тому що 800 тисяч армію Україна не потягне розориться. 800 тисячна армія була у росіян під ружьом. У них то була 1 200 000, у них армія указом президента, гранична чисельність. У нас це прерогатива Верховної Ради, вона просто цього не робить. А щоб ми не говорили про Путіна, він, звісно, урод рідкий, але у нього все юридично підточено. Да? Тобто, якщо нормативна база підведена під все. Тобто, має бути гранична чисельність вооружених сил Російської Федерації. От вона зараз 2 мільйони, але в тому числі вооружених 1 мільйон 568 тисяч. І це указом президента визначено. Тобто у них 1,5 мільйона армії. На початок вторгнення у них було всього 1 100 000 з чим-то, там, під 1 200 000. В тому числі вооружених строю, без всяких пекарів, аптекарів там в госпіталях, ми розуміємо, да, викладачів в закладах вищої освіти, вони ж теж в системі Міноборони, але вони не під ружьом, да, там якась тітка хімію викладає умовно, да, от, вона числиться в системі Міноборони або в воєнкоматі писарем, да, працює хтось, але вона гражданська, а всього там під ружьом у них було десь 800 з чим-то тисяч у росіян, і 800 тисяч у нас, просто сказати, наша економіка впаде. Хіба що може бути варіант, що європейці психануть і скажуть, давайте 800 тисяч держать, хай Путін 1,5 мільйона держить, через 3 роки без любої війни у нього буде колапс економічний. Просто він не витягне цю армію, тому що я нагадую, що найбільша армія світу в Сполучених Штатах 3 мільйона. В Китаї 2,2 мільйона. Вся армія. Яка Україна і який Китай, які демографічні можливості? І 800 тисяч армія. Да, з мобілізаційним резервом може бути навіть більше, можливо і 1 мільйон, але ніяких 800 тисяч. І от Володимир Олександрович на голубому глазу чеше таке, і хтось же ж киває, думає, да, це хорошо, але це буде контрактна армія. От, і він каже, що ті, хто захочуть підписати контракт, ми будемо платити багато. І він оце говорить, як в майбутньому часі, що коли закінчиться війна, я лічно там буду типа контрактною армією займатися. А я хочу сказати, Володимир Олександрович, а я лічно хочу, щоб коли заморозиться конфлікт, місяць був на створення якісного законодавства по виборам президента і виборам Верховної Ради один раз поза виборчим кодексом. Місцеві вибори можна по виборчому кодексу буде проводити. Але вибори президента, тобто від дати заморозки, ЦВК дається, вже вони мусять внести, Верховна Рада місяць для прийняття цього разового законодавства, і потім 2 місяці, хай 3, 90 днів на вибори. Тобто, получається, що
Володимир Олександрович, через 120 днів після заморозки конфлікту я вас в Україні бачити не хочу, а якщо в Україні, то за ґратами. Все, не хочу я по-іншому. А він нам каже, і оце уловка, коли він каже, а я буду після війни займатися цим. Тобто він в наш мозг вносить що? Що я буду. Ні, Володимир Олександрович, тебе не буде. Погоджуюсь, маніпуляція, технологічне рішення, яке хтось підказав Зеленському. Але дивись, за результатами національних опитувань головними проблемами для українців залишається війна 85%, корупція 55% і економіка. 52% респондентів відповіли саме так. Питання енергетики турбує, до речі, тільки 22% громадян. Однак саме ця сфера дедалі частіше сприймається як зона практичного контролю на рівні домогосподарств і громад. Чи розуміють люди, що корупція і є причиною проблем на фронті та в енергетиці, а також не дає можливості покращувати економіку? Як ти вважаєш? Корупція – це наша проблема. Ну да, найбільшою проблемою у нас є Російська Федерація, але на другому місці корупція. І вона наша проблема, мало того, на перемовинах. Тому що от зараз, іще раз, на перемовинах стоїть стіл, по обидва боки столу, сидять там з того боку російські військові, а з цього боку Умєров. І вони прекрасно знають, що Умєров никається, не їде в Україну. Чому? Тому що там має бути підозра. Як ти думаєш, це впливає на психологічний стан? Вони знають, що чудак під колпаком у Мюллера. І тому йому ж можна нав'язувати щось. А чи знають це американці? Знають прекрасно. І можуть нав'язувати якісь використовують. І використовують це. І тому в перемовинах корупція є послабляючим для нас фактором. Страшне в переговорах. Дальше, на внутрішньому ринку, є вона послабляючим фактором? Да, для Путіна вона є нашим послабляючим фактором, найбільшим, тому що Путін думає, от один із аргументів, то що, по логіки, Путіну вже давно пора закрити лавочку і припинити оце СВО, да, так зване їхнє. Чому? Тому що їхня економіка не витягує. А Путін продовжує війну. І всі там, це того, що він, сатана від глупості. Да, йому прибріхують, він не знає реального стану речей в своїй бульбашці. Але навіть в тій бульбашці він же розуміє, що вони Покровськ беруть з вересня 24-го року. 1,5 року вони беруть один Покровськ. За цей час там в 42-3 році Красна армія за цей час встигла відступити до Сталінграда, а потім вернуться під Курськ, умовно, за цей час. А вони перейшли 2 вулиці Покровські, там з вулиці там умовно Садової на Озерную. Супер успіх руського оружия, да? Це щоб там порівняння якесь. І Путін не може цього не розуміти. І йому ж, мабуть, там же кажуть, сама відверта з ним Набіуліна, яка йому, мабуть, кожен день каже, денег нет, но ви держитесь. І йому треба Путіну заморожувати конфлікт. Но йому ФСБшники приходять і кажуть, от ще чуть-чуть, вони між собою пересруться. Чого? То, що не може же ж український народ терпіти скільки корупції. Вони ж виходили на Майдани, як протидія корупції. Вони почнуть зносити Зеленського, почнеться заваруха. І тут ми під'їдемо, да? Уже ж не в конному строю, як вони зараз їздять, а вони враховують корупцію як основний фактор послаблення України. Тобто переговорний трек – да, Путін – да, союзники, до речі, да, Трамп – да. Тобто корупція, вона нас штовхає в прірву і точно не до перемоги веде. От точно ми там не можемо один одному сказати, ти був в Керчі? Ти, до речі, був в Керчі? Я був в Керчі, я відпочивав в Керчі. Ми з Терезою були в Керчі, але я хочу, щоб мої діти були в Керчі. В Керчі, Феодосії, Євпаторії, Алупці я був, в Алушті я був, я в Севастополі відповідав, в Євпаторії взагалі майже півдитинства пройшло. Але попри все це, дивись, от є проблема така неймовірна, і при цьому КМІС дає
останні результати соцопитування. 61% українців довіряють президенту Володимиру Зеленському, не довіряють 33%. Попри всі тотальні корупційні скандали, проблеми з фронтом, невигластва, все інше. Але от тут тобі як фахівцю, за іншим методом, ще раз кажу, 61%, але за іншим методом опитування рівень довіри до Зеленського виявився нижчим. 53. Це коли якби знайомий тобі ставить запитання, а не просто опитування. Це пояснює тим, що частина людей критикує президента, але каже про довіру через війну. Довіряють не Зеленському, а довіряють саме, зараз Віктор повернеться, а довіряють саме посаді під час війни. Взагалі, от ти погоджуєшся з цим, і про що говорять ці дані, і чи можна їм довіряти? Це маніпуляція. Знову ж, я думаю, що КМІС зробив дослідження чесно, але замовник публікує або дозволяє публікувати те, що він дозволяє опублікувати. І тому з цим треба обережно. От дійсно 61%, але є така методика уявний друг. Уявний друг. Ну тоді, коли вона приміняється? Вона частіше всього приміняється в слизьких питаннях, коли якщо спитати, Береза, ти давав коли-небудь хабар? І ти можеш там посоромитися навіть в анонімному опитуванні це сказати, да? Але я кажу, Береза, уяви собі друга, про якого ти дуже знаєш. От він давав хабар, і тоді люди чесніше відповідають. І тому чому? Методика... Це психологія? Да. Це психологія, це психологи так порадили, тобто уявний друг, тобто давай не ти будеш відповідь давати, а твій уявний друг. І людина відповідає, як вона, але вона ховається. Ну це ж якийсь уявний друг, але уявний друг дуже схожий на мене, або дуже схожий. Да? І тоді я можу сказати, да, давав там, наприклад, хабарі, а в яких там обставинах? Наприклад, національній поліції, чи ще там міліції, да, там давав хабаря, да, к примеру, або там лікарю, або там преподу в вузі. От тоді уявний друг приміняється, або там, де людина може посоромитися, навіть анонімно відповісти. І того уявний друг. Так от, 61%, якщо запитувати, а якщо паралельне опитування і уявний друг, то довіряють Зеленському вже всього 52%. Не 61, а 52. Мало того, знову ж те, про що я талдичу там, протягом уже кількох років, що рівень довіри, це не рівень електоральної. Тобто, якщо я навіть написав «довіряю Зеленському», а чому? Тому що багато хто стоїть на державницьких позиціях і довіряє Зеленському, бо він же ж, у нас же ж президент, я довіряю йому проводить перемовний процес. Я апріорі довіряю йому, він же ж верховний головнокомандуючий. І тобто, є там повністю довіряю і частково довіряю, то багато наших співвітчизників частково довіряє йому говорити від імені України. Але не довіряє йому, наприклад, коли він каже єресь там чи якусь там ще фігню. Тобто не довіряю. Я то повністю не довіряю Зеленському, я б не довірив йому бабушку через дорогу перевести. Але хтось довіряє. І тому треба розділяти. А, як правило, ніколи не публікується. Публікується тільки загальний рівень довіри. А є повністю довіряю і частково довіряю. Так от, найбільший рівень довіри у Залужного, там 78%. Але у нього 68% – це повністю довіряю, і тільки 10% частково. А у Володимира Олександровича 61% якби довіряю, але тільки 23% повністю довіряю. Повністю. Тобто, а ті довіряють, теж ж дається прайс-лист. Чи довіряєте ви наступним політикам? І в мене там, к примеру, наприклад, там, я довіряю Зеленському, да, довіряю, там, а Залужному, да, довіряю, а Буданову, і Буданову довіряю, там, і Порошенку довіряю, там, к примеру, там, і ще кому, там, Дмитру Разумкову довіряю. Але ж голосувати же ж доведеться за когось цього, а я галочку довіряю, поставив багатьом. Знову ж, я поставив Залужному повністю довіряю, наприклад, а Зеленському там, знову ж не про мене, то що я там повністю не довіряю, взагалі не довіряю, там котів переводить через дорогу не довіряю, ніколи там Зеленському там не вірте, це найбільша помилка в житті, довіриться Зеленському. Але
Але хтось же ж довіряє, але частково, ну, вірніше, скоріше довіряє, або повністю довіряє. Так от повністю довіряє, навіть це не корелюється, готовий завтра голосувати за нього. Тому що із тих 23%, які повністю довіряють Зеленському, 80% тільки хочуть бачити його наступним президентом. Тобто, насправді, це 80% від оцих 23%, 80%, тобто, ну, умовно, хай там 20%. Це ті, хто хотіли б наступної каденції Зеленського. І, значить, оці люди готові завтра прийти і за нього проголосувати. Аж ніякі не 61%. Тому що мене після оцих всіх публікацій мені обов'язково хтось напише, пишуть і кажуть, все, Вітя, ми валимо з цієї країни. Ну, у кого маленькі дітки, от у мене... Ні, не треба нікуди валити, повірте, ми ще будемо відловлювати. Що, Вітя, якщо після цього всього у нього рейтинг довіри 60, ми валимо, все, шансів немає. Я їх заспокоюю, що насправді це маніпуляція. Хоча, давай відверто казати, українці нація мазохістів. Після всього, що в нього є хоч якийсь рівень довіри, це окрема історія. Ну, за нього завтра готові в першому турі проголосувати 20. Але дивись, 42% опитаних переконані, що владу в Україні потрібно повністю замінювати. Водночас 48% респондентів вважають, що є фахівці, які можуть залишитися на посадах після закінчення війни. І 16% українців вважають, що демократії в Україні забагато. Я не жартую. 16% українців так вважають. Це окрема історія. Водночас 35% респондентів переконані, що демократії навпаки замало. Найчастіше через обмеження свободи, корупцію та ТЦК. Дії ТЦК. От як ці результати взагалі будуть впливати на майбутнє України? Але ти знаєш, ми сьогодні згадували «Українську правду», варто її зараз теж згадати, тому що вони зробили неймовірну публікацію, я вам скажу, там комбінація між заголовком і фотографією, ну це 80-й рівень. Це суперово, я покажу це. Їм респект за це. 42% українців вважають, що нинішні чиновники не мають бути при владі після війни. І якби от чиновники за столом. Така дивна ситуація, Володимир Олександрович їх очолює. Тому в мене до тебе тільки одне запитання. Як все це буде впливати на майбутнє? Чи зараз всі соцопитування – це не про що? Як тільки припиняться вогонь, треба проводити негайно нові, бо результати будуть геть інші? Результати будуть геть інші. Хоча зараз цілеспрямовано Офіс президента вибілює команду. Вони кажуть, що це нова команда, це молода команда, це антикорупційна команда. Не зв'язуйте їх з Міндічем, з Єрмаком. Тут дивіться, умнічка Федоров, герой Буданов. Ось ми ще Федоров взяв, дивіться, і тих волонтерів взяв до себе помічниками, що, понятно, вони помічники на громадських засадах, і що це понятно, що, ну, щоб вони не підеш Стерненко, щоб показувати свою декларацію, да, на державну службу. От, і вони будуть просто помічниками там, і таким чином вони вибілюють, вони виштовхують і у «Українській правді», і оце опитування каже, що да, є там хороші. І вони, а зет-блогери зараз підтягують. Дивіться, який Міша Федоров умнічка. Умніє нет, у Пороха таких не було, у Ющенка таких не було. От умнічка. І вони ж, да, з одного боку там, типа, і спитайте, треба деяких залишати? Треба. А хто знає, це ж міф. Зараз твориться міф про розумно, що Федоров розумний. От, і що саме розумний, і що прям замінить ніким, да? Що і в інших командах, ну, умовно, у генерала Залужного не знайдеться хтось рівня Федорова або й покруче, та я впевнений, що знайдеться. Але зараз робиться такий міф. І робиться міф в першу чергу на двох, там на Буданові і на Федорові, але вже ж дивимося, підтягується вже і Кім. Тобто, у всіх, у кого є позитивний рейтинг, їх якби кліпають в цю команду, щоб командою обілити і сказати, це нове, це зовсім не те. І таким чином не тільки припинити падіння рейтингів
особисто Зеленського, ну, а й підтягти вгору. Я так думаю, що у них зараз вони розглядають обидві стратегії. Типа тянем Зеленського, Буданов на підстраховці, або якщо у Зеленського взагалі все погано, там намагаємося зробити Буданова. От, хоча це може їх і розсварити, тому що Володимир Олександрович нікому не пробачить, що він може комусь, не він на сцені пріма. Він пріма, а всі остальні на підтанцовці. Ну, тут нічого нового, тут якраз все як завжди, але ти згадав Залужного. От я не міг це тоді не добійти, а після інформації про високий рівень довіри до Зеленського всі помітили, що якось зразу після цього в інформаційний простір, зокрема в телеграм-канали, які афільовані з Офісом Президента, нагороджені Офісом Президента, пов'язані з Офісом Президента, а також з тими, хто є або пропагандистами просто працюють на Офіс Президента, знову стали просувати вкиди щодо генерала Залужного. Системно, за грубі гроші або за якийсь інтерес, але вони масово розповсюджують бруд, спрямований на дискредитацію Валерія Залужного. Тепер, до речі, до чого підключилися навіть Наталя Мосійчук з Юрієм Березою. Мені, до речі, постійно прилітає за те, що от ви кинули хлопців під Іловайськом, коли були... Я говорю, так я не був під Іловайськом, це Юрій Береза. Нікого не хвилює. А ви що, брати? Я говорю, ні, взагалі так сталося, що люди є з одним прізвищем в Україні. Але, от скажи мені, будь ласка, а з чим пов'язана така активність? Вибори почались? Ні. Да. Залужний сказав, що йде в президенти? Ні. Тобто почались? Почались. Вибори почались, і тому атаки на генерала Залужного будуть продовжуватись. Мало того, будуть шукатись або придумуватись темні плями в його біографії. На кшталт там списався, або там типа захищався в Одеському університеті. У кого? У Сереги Підрахуя Ківалова. От, і хоча у нас є відповіді на ці питання, що захищався там, тому що по цій спеціальності можна тільки в цьому університеті захищатися там. Але ви скільки, буде кидатися гімно по принципу, там, типа, потім ложечки нашлися, а садочок остався. Да? От, але найбільше будуть використовувати пачками. Я думаю, що зараз є спеціальний проєкт, то що кампанію завжди треба розписувати на якісь проєкти. Да? І от один проєкт «Чорна кампанія проти Залужного». Вона буде навіть сидіти в іншому приміщенні, вона не буде асоціюватися з намагатимуться вони, щоб це не асоціювалося з Офісом Президента, але будуть знаходити спеціально людей, які готові на вентилятор накидати. І в першу чергу військових, щоб опустити його рейтинг як самого успішного полководця в Україні, рівня там Хмельницького, Виговського або там Цезаря і Наполеона, да, що там типа то, що він десь в цьому ряду, да, стоїть, він переможець росіян, а скажуть, та ні, ніякий він там типа там здав, там продав, там оттуда втік, там списався, там все. І це будуть робити військові. Тобто вони шукають оцих, це методика називається ложний експерт. Як це українською сказати, ложний? Ви всі зрозуміли. Псевдоексперт? Псевдоексперт, да. Або ложний експерт. І понятно, що їх будуть. І оце буде найбільше. Гаразд, а як це? Це ж не повпливає так, 2% відколиться, 5% може відколотися. Але ж ми обидва з тобою розуміємо, що це не працює. І тоді в мене до тебе одне єдине запитання. А навіщо тоді вкидати величезні гроші в цей кейс? В смислі, в який кейс? Дискредитацію Залужного. Це не працює. Ми ж побачили вже. Вони вихірачать 2 роки. Дивись, за декілька днів... По-перше, що вони думають, що це спрацює. Дивись, за 2 роки буде... За декілька днів буде 2 роки, як Зеленський звільнив Залужного. 9 лютого, так. 8-го, я пам'ятаю. 8-го, да. До речі, я хочу звернутися зараз до наших глядачів. Друзі, а напишіть, будь ласка, я зараз проводжу це опитування постійно. Мені цікаво, знайдеться хоч одна людина чи ні. Після звільнення Залужного і того, що Зеленський зірвав мобілізацію, чи звільнення Залужного призвело до покращення ситуації на фронті? Чи стали ми більше звільняти території? Чи стали кращі результати? Чи збільшились досягнення Збройних сил України? Чи навпаки, погіршилось все? Напишіть, будь ласка, як чесно ви вважаєте, якщо ви служите, якщо ви ветеран, якщо ви цивільний, ви ж бачите, що відбувалося.
то покращилась ситуація чи погіршилась? Бо це дуже важливо. Напишіть зараз, ми підрахуємо, кого більше, кого менше. Ну, треба дізнатися. Бо дуже цікаво, дії Зеленського призвели до того, що Україна дійсно на краще стала воювати, або це такі дії, які призвели до того, що зараз відбувається. Пишіть в коментарях, це важливо. А ще напишіть, звідки дивитесь, що думаєте. Підпишіться, поставте вподобайку і прокоментуйте. Віть, так що ти скажеш? Просто я хочу, ну вони 2 роки його мочать. Це не працює. В нього рейтинг залишається. Що далі? Ну ти от вкидаєш гроші, це як, знаєш, історія з казино. Ти заходиш і намагаєшся вгадати, виграєш ти виграєш, але виграти не можеш. Тоді, як розумна людина, ти повинен вийти з казино. Якщо дебіл, ти програєш все вщент. Це от дебіл? Друге, вони сподіваються все-таки, що вони перекриють героєм Будановим героя Залужного, а за рахунок того, що Залужного дискредитують. От, і якщо буде цієї грязі багато, площадок, платформ у них багато, то десь рейтинг Залужного і десь можуть просісти. Але це буде буквально кілька пунктів. Тобто, щоб ми розуміли, що рейтинг Залужного обвалить не можна. Трошечки послабить, але ж не можна наскільки підняти рейтинг Зеленського. Але вони пробують. Ну, дурень думкою багаті. Оце те, що там, що пацани, ви ж в казино, ви тут програєте, тут ви програєте. Але вони думають, що виграють. І підстава у них теж шаманізм. Ми ж говорили про шаманізм Єрмака, да? Вони думають, що Вова фартовий. На цьому міфи всі вони будують. І стратегія, тобто у чудаків стратегія будується на тому, що так Вова ж фартовий. Вони, до речі, і переговорну стратегію так будують. І участь України в війні. Ну, ми ж не можемо програти війну. А чого там? Ви ж корупцією своєму цьому сприяєте. Ні, Вова фартовий, ми вивеземо все. От вони шаманісти. Ну, що я хочу сказати? Подивимось, єдине, що я можу сказати, вважайте це прогнозом. Зеленський з Будановим ще дороги не просто розійдуться, а вони будуть дуже погані стосунки. Я можу сказати це заздалегідь, і тому я не вважаю тут історію, от, як багато хто бачить конкуренцію, я вважаю інше. Зеленський навмисно намагається підняти Буданова, щоб бити по Залужного, а не для того, щоб Буданов переміг. Ні, тут інша історія. Його використовують як зброю. Інше питання, що чи потрібен Зеленський Україні в майбутньому зі всією корупцією, з відсутністю поглядів, відсутністю світогляду, державності. Та дайте відповідь самі. Я не знаю. Я для себе відповідь дав давно. Але час покаже, хто правий. Віть, я хочу подякувати тобі за те, що ти сьогодні був з нами. Хочу подякувати тобі за те, що ти знайшов час, можливості і дав свої відповіді на запитання. Тримаємося, все буде Україна і побачимось за тиждень. Па-па. Погано чую, щось мене вибиває. Вікторе, кажу, побачимось за тиждень. Чуєш мене? От через раз чую. Давайте я всім маякну, бо мене вибиває. Уже я зараз пропаду від вас. Тоді до зустрічі за тиждень. О, і Віктор так і пішов. Ну, що я можу сказати? Інтернет дійсно зараз не найкращий, але українці найкращі. І це теж ми поборемо. Дякую вам, що були сьогодні з нами. Дякую, що були сьогодні під час цього ефіру активні, писали, коментували, реагували. Не забули поставити вподобайку. Ну, щоб не бути пасивними. Але головне, за що я вам хочу подякувати, за те, що ви допомагаєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, підтримуєте ЗСУ і приєднуєтесь до ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, є Україна. У ЗСУ це єдина запорука того, що Україна є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде України, а не лише майбутнього. І саме росіяни найбільше хочуть, щоб ЗСУ було відсутнє. Тому гуртуємось навколо ЗСУ і все буде Україна. Дякую вам, друзі. До нових зустрічей. Па-па.